деякі сьогодні присутні на конференції. Я вітаю щиро сердечно всіх учасників конференції «Місія України в сучасному світі». А наскільки актуальна тема, чи, вірніше, про актуальність теми, яка заявлена на конференції, про її значущість, про її серйозність, свідчить той факт, що участь в цій конференції і головним доповідачем цієї конференції виступає людина, унікальна людина, як для України, людина, яка вперше заклала підґрунтя нашої незалежної державності, нашої держави України. Для Острозької академії ця людина ще дорога, особливо тим, що не тільки ця людина є нашим земляком, але в свій час ризикнула підписати перший указ про відродження Острозької академії. Чому я говорю ризикнула? Тому що в той час на цих руїнах будувати академію чи будувати університет – це була фантастика. Я думаю, що навіть найбільш фантастичний снах, навряд чи комусь з острожан могло приснитися те, що в цьому місці дійсно може бути не просто університет, а університет, який сьогодні має всі найвищі звання і національного, і науково-дослідного. І тому, шановні учасники конференції, я щиро сердечно вітаю вас в стінах Національного університету Острозької академії. І хочу відрекомендувати ту людину, про яку я щойно говорив. Це є почесний академік Острозького академічного братства. Це є кавалер найвищої нагороди Національного університету Острозької академії срібної медалі князь Василь Костянтин Острозький. У нас сьогодні в гостях вітаємо головного доповідача, першого президента Незалежної держави Україна Леоніда Кравчука. Вітаємо! Я не зможу відрекомендувати всю залу, тому що присутні всіх учасників конференції, бо це не вистачить цілого дня. А дозвольте тоді відрекомендувати президію сьогодні, які присутні у нас. І першим відрекомендую і не тому, що він перший, що він заступник голови, а тому, що це друг Острозької академії, якого вже цитують студенти Острозької академії, улюбленець студентів Острозької академії, який сьогодні буде модератором, до речі, і цій конференції, і нещодавно, три дні назад, відбулася конференція, яка пройшла з ініціативи. І якраз новий ракурс і новий дихання цій конференції надає саме оця людина. Тобто це не тільки представляє сьогодні адміністрацію Рівненщини ця людина, але є активним учасником конференції. Це перший, це заступник голови Рівненської обласної державної адміністрації Бобанов Олексій Володимирович. Мушу признатися, я б хотів би, щоб ця конференція, ініціатива про цю конференцію належала мені, але ж, ну, боюся просто, що просто Бог не зрозуміє тоді, що я говорю неправду, бо ініціатива цієї конференції належить іншій людині. Мало того, сьогодні серед нас знаходиться ініціатор цієї конференції, людина, натхненник цієї конференції, людина, яка організовує і організатор фактично цієї конференції, і людина, яка привезла з собою найбільш відомих людей для доповіді. І людина, яка є ініціатором створення української баталістики. І сьогодні ми відкривали картини саме завдяки знову ж цій людині. І приємно, що ця людина є депутатом, народним депутатом трьох скликань. До речі, з Донецька студенти. От вчіться, як працювати треба, як треба любити Україну. Так? А сьогодні, вчора, президент України підписав указ про призначення цієї людини радником президента України з гуманітарних питань. Вітаємо Зубанова Володимира Олександровича. Ну і серед нас приємно вдвічі, я думаю, студенти, які тут історики і політологи і так далі, бачать вже, із якими очима вони дивляться на цю людину. Це корифей історичної науки. Це людина-легенда в галузі науки природні, доктор історичних наук, професор, заступник директора з наукової роботи Інституту історії України Національної академії наук України Кульчицький Святослав. Нам приємно, що вперше сьогодні відвідав Острозьку академію і сподіваюся, я особі знайти хорошого щирого друга Острозької академії, людина, яка вже подарувала нам чимало, привезла надзвичайно цікавих речей, це особливо міжнародне відділення, зараз документознавці і так далі, попрацюють з цими роботами.
Отже, у нас сьогодні ще співдоповідачем виступає завідувач відділу стратегії розвитку громадянського суспільства Національного інституту стратегічних досліджень, доктор політичних наук Корнієвський Олександр Анатолійович. Шановні колеги, я відрекомендував, я знаю, що ви з нетерпінням хочете зараз слухати зовсім не мене, правда? Ви з нетерпінням чекаєте виступу головного доповідача, і тому я запрошую до слова першого президента України Леоніда Макаровича Кравчука. Будь ласка, будь ласка. Шановні присутні, я не можу не поділитися перш за своїм духовним враженням, коли перетнув кордон Житомирської області. Я відчув, що приїхав на ту землю, де народився. А коли перетнув кордон Острозької академії, я відчув, що духовність України має силу тоді, коли вона пов'язана конкретними діями, з конкретними людьми. Я ще раз хочу сказати, що будь-яка тема, яка розглядається на різних щаблях науки, вона має сенс і свою ауру, коли вона розглядається під певним кутом зору і в конкретному місці. Ось чому значення теми «Місце України в світі» загальне, яка розглядається в стінах Острозької академії, духовного осередку України в минулому і зараз, вона набуває особливого звучання, особливого сенсу, особливого значення. Тому я, знаючи, що тут присутні професіонали в історії, я не буду заглиблюватись в історичні теми, а буду говорити більш про прикладний характер цієї проблеми для сьогоднішньої України. Перша теза. Питання про місце України в світі почало звучати серйозно на рівнях і наукових, і політичних лише 22 роки назад. Тому ми повинні знати, що сама проблема і сама тема, вона не тільки не виписана, а навіть категорія ця не має того звучання, якщо за нею історія тисячу років, 200, 2000 і таке інше. Але, так як ми живемо в дуже непростий час динамічний, то, незважаючи на короткий час теми, або звучання теми, або постановки теми, я б так сказав, вона за цей час пройшла дуже серйозну дорогу. Дуже серйозну дорогу. 22 роки виповнюється, як ми маємо, живемо в незалежній Україні. Ровесники незалежності вже не тільки народжують дітей, а гуляють з ними, вони вже топчуть землю своїми ще маленькими ніжками, але топчуть вже свою рідну землю. Це є момент істини, надзвичайно важливий. І я думаю, що для них питання, які ще стоять або постають перед нами, вони вже не будуть. Вони народилися на землі, яка є і багатою, і значущою, як в матеріальному плані, в історичному, людському, у всіх вимірах. Велика, багата земля, цивілізована земля. Ще колись відомі класики тоді називали, писали, що держава Запорізька Січ показала перший приклад, першу організацію життя за демократичними стандартами. Ну, не в тому розумінні слова, яке ми зараз
осмислені мови, ці термінології. Але це факт. Україна, Київська Русь і сьогоднішній день України – це все етапи великої дороги, якою ми прийшли. І врешті-решт, чому саме в цей час Україна стала незалежною? Тому що, можливо, вже ми дозріли до такого, до таких дій і осмислення цього. Хоча багатьох людей і зараз виникають запитання, до речі, вони мені їх задають, чи не рано ми підписали Білоруську угоду, чи готова Україна жити за принципами, нормами, цінностями цивілізованого світу, європейськими цінностями. Але то я відповідаю одне речення. Коли не почнеш йти по дорозі, ти її не пройдеш. Перші кроки завжди треба зробити. І тоді шлях подолаєш. Якщо брати конкретний бік справи сьогоднішньої теми «Україна в світі» або «Роль України в світі», чи відповідає на запитання, ставлю запитання, чи відповідає нинішній стан українського життя, нинішній образ українського життя, нинішні цінності демократії, свободи, верховенства права, все, що пов'язано з високими поняттями, високими категоріями цивілізованого життя, чи відповідає, треба сказати ні. Тому що ми не можемо перебільшувати, інакше ми заблукаємо в інший бік, а ми будемо тішитися успіхами, яких, власне, ще немає. Але друге питання. Чи йдемо ми по цій дорозі? Так, йдемо. Швидко йдемо, по-різному. Інколи повертаємося назад. При всій не дуже цивілізовані ситуації, і м'яке слово шукав, все ж таки треба визнати реально. Україна рухається вперед. Україна відбулася як держава. Україна рухається вперед і під пристальним, при таким глибоким контролем світового співтовариства, європейського співтовариства. Я можу вам сказати, відчуваю, це як людина, яка бачила 91-й рік і зараз, контроль над нашим рухом весь час посилюється. І оцінки різні. Але в цілому, і це дуже важливо знати, тому що різні точки зору існують в Україні, різні погляди з цього приводу, що, мовляв, стало гірше, ніж було. Це така тема дуже цікава, і вона обговорюється і в парламенті, і поза парламентом, на мітингах, в засобах масової інформації. Я вам можу сказати, що рухається зараз Україна в Європу швидше, ніж рухалася раніше. За визнанням самих європейських політиків, те, що зробила Україна за останні 2-3 роки, наголошую, 2-3 роки, і в політичному, і в технічному плані, в розробці документів і поясненні українського статусу сьогодні, який є, вона зробила набагато більше, ніж робилося раніше. Я це кажу на адресу нинішньої влади. Ніколи не був апологетом будь-якої влади, крім колись довелося це робити під тиском різних обставин, але це був не український час, а радянська партія. Після цього ніколи не був. Але хочу сказати, що це заслуга нинішнього президента України. Інша справа. Чи дотримуємося ми тих кроків, всі без винятку, які потрібно робити сьогодні. Всі бізнеско організовано, свідомо і відповідально. Організовано, свідомо і відповідально. Зразу скажу ні. Не тільки є проблема між опозицією і
владними силами, опозиційними силами, але є проблема і в самій владі. Якщо чиновник, державний службовець або народний депутат із партії владної регіону має іншу точку зору, ніж президент або керівник уряду, і виголошує її публічно, то така держава виглядає комічно. Такого бути не може. Чиновник, державний службовець, служить Україні і служить тій силі, яка є при владі. Або якщо він має іншу точку зору, він має піти в інший бік. Це дуже зрозуміло і дуже публічно некрасиво. Я сьогодні відчуваю, скажімо, що є сили України, які хотіли повернути принаймні в духовно-ідеологічному плані назад ті речі, які вже засуджені історією і не мають сьогодні великого позитивного значення для нашого руху вперед, а скоріше гальмують. Чому я говорю позитивну руку? Тому що я належу сьогодні до людей, які хотіли б, щоб цей рух відбувався на всіх рівнях, в тому числі і на реконструкції нашого життя. Як сказав президент, модернізації нашої держави. Так от реформи і модернізація, вони є визначальними, якою Україна буде в світі, яку роль вона посягне. От якщо ми не зробимо цих кроків, а реформи модернізації, в тому числі модернізації конституційної, або модернізації реформи на конституційному рівні, якщо ми не зробимо зміни судовій системі, правоохоронній системі, місцевому самоврядуванні, якщо ми не зробимо зміни верховенстві права або не забезпечимо на конституційному рівні такий рух в цьому напрямку, щоб він дійсно був очевидним, випуклим і не потрібно було його шукати в нашому житті, а ми почнемо жити за цими дорогами, то, звичайно, нам буде важко зайняти якесь цивілізоване, насправді цивілізоване місце в Європі. Ми повинні дивитись практично на це. Я багато разів бував в різних країнах. Дуже прикро, коли на засобах, на прес-конференціях, або, скажімо, просто на вулиці люди не дуже коректно відгукуються про Україну, про її громадян. Там дивляться загалом на проблеми, а не конкретно прізвище. Не дуже конкретно відгукується. Тому що є речі, які ми не можемо подолати. Тут все до України. Тобто, підсумовую цю частину. Якщо говорити про місце України у світі, то є дві проблеми. Наша внутрішня, а ми до цього часу не можемо точно визначити шляхи руху України як в зовнішній, так і внутрішній політиці. Це правда. Весь час хитаємося ні словом, ні ділом. Весь час запитуємо самих себе, а яку Україну ми хотіли б збудувати. Ну, якщо 22 роки задавати таке запитання, то це вже соромно знати. Але вони задаються, і тому є це питання в історичному і практичному плані. Далі, ми не можемо навести лад і злагоду між різними політичними силами, ну, якщо говорити узагальнено, між опозицією і владними силами. Не можемо до цього часу. І вина тут і з того боку, і з того боку. Я не хочу когось звинувачувати, а когось ухваляти або приписувати те, чого немає.
Ми слухаємо всі і читаємо все, що вони виголошують і що вони приймають. Не можемо добитися узгоджених дій, стратегічних, національних питань розвитку нашої держави. І от коли запитують журналісти, в тому числі і мене, що потрібно для того, щоб в Україні був лад і єдність, я говорю, потрібно почати діалог між владою і опозицією. Круглий стіл, діалог. Потрібно зробити так, щоб люди почули один одного і зрозуміли свою відповідальність перед Україною, перед українським народом. Якщо ми цього не зробимо, єдності не доб'ємося, а ви візьміть будь-який щабель, починаючи від церкви і завершуючи політичними силами, скрізь різні, суперечливі, а часто гостро конфронтаційні проблеми, які ми не можемо подавати. Тобто перша частина – це єдність і злагода. Друга частина – це суспільний договір, має бути виписаний, з яким погодиться народ український, незалежно від національності і незалежно від розповідання, куди ми йдемо, як ми йдемо і що маємо робити. Третє, влада і народ мають бути єдині в своїх кроках, в своїх діях. Народ повірить владі до завершення кожного кроку, тільки тоді, коли він побачить, що влада живе разом з ним і поводиться достойно. Вчора я був на одному цікавому заході «Моральний вчинок дитини». 2100 чимось дітей українських малювали, писали, що таке моральний вчинок. І знову ж таки, зразу виникає питання, вчинок як конкретний акт, чи вчинок моральний все життя? І коли дитина живе в аморальній сім'ї, коли людина живе в країні, де бачить аморальні вчинки дорослих, посадових осіб, високопосадових осіб, скажіть, може бути моральний клімат в такій країні, в такій сім'ї? Звичайно, ні. Століття ми кульгаємо. 70 чи 80 років ходили на колінах. А тепер хочемо зразу встати на ноги. Це важко, але це треба зробити. Тому підписання угоди, а комісія європейська вже прийняла рішення, що вона подасться на голосування європейський парламент, то це вже реальний крок. Але вони сказали, що ми маємо виконати певні умови. Їх не так багато. Три умови треба виконати. Найважливіше. Це перше. Закон про вибори, який має відповідати європейським цінностям і демократичним нормам. І забезпечити право вибору людини, як це належить в повному обсязі. Друге. Це верховенство права і подолання вибіркового застосування закону, кримінального закону, вибіркового. І третє – це реформа в всіх сферах нашого життя. Ось три кроки, які ми маємо зробити для того, щоб угода була підписана. Але те, що вже прийняли таке рішення, це вже крок вперед, і ми можемо вітати тут один одного. Що, можливо, на цей раз дуже хотілося, щоб ми знову не блукали, а і не шукали дороги, тому що вона знайдена ще Ярославом Мудрим. Це Європа. Це європейський вибір. І кожен з нас має носити це в своєму житті, бути переконаним, що іншого шляху у нас немає. Історія про це засвідчила. Той шлях, яким ми йшли, не був продуктивним і не був духовно багатим, не був
визначальним для національної честі, гідності України і українського народу. Це дуже важливий момент. І останнє, що я хочу вам сказати, це наше практичне з вами життя. Ми говоримо про високі речі в високому аеропазі нашому, Острозької академії, а люди живуть конкретними справами. Діти ходять в школу, в дитячий садочок, пенсіонери одержують або не одержують пенсії, які це пенсії, по яких дорогах ми їздимо, якими підручниками користуємося, яку мову чуємо, яку культуру підтримуємо і хочемо бачити, чути, доторкатись до неї кожен день. Це все наше практичне життя. От якраз у цьому практичному житті, крім загальних проблем, існує дуже багато непорядок, дуже великої безгосподарності. І ми це повинні знати. І кожному, хто займає будь-яку посаду, говорити, що ти робиш те, що тобі передбачено робити. Якщо, скажімо, глава адміністрації Харківської області виступає привселюдно і каже, що от він хотів би боротися проти неонацизму, фашизму в Україні і всього іншого, і що він підтримує в даному разі польських екстремалів, радикалів, які також хочуть боротися проти цього, або переглянути наші історичні факти, переглянути, переоцінити, реформувати відповідно. І він каже, я складу список, я губернатор Харківської області, я складу список для поляків, громадян України, яким поляки не повинні давати візи для в'їзду їх на територію Польщі. Я задаю запитання, що в Харківській області це вже Міністерство закордонних справ? Чи, а виникає запитання, а як же ми будемо визначати лояльність, кого вписувати, кого викреслювати? Тобто, це, знаєте, я не хочу тут вживати героїв з 12 стільців, але це щось нагадує Балагану або Греціана Таврического. Так вже не можна поводити себе, коли чиновник, наголошую, чиновник, державний службовець перед всім світом так заявляє. Ось це проблема, що от дороги в Харкові дуже хороші, в Харківській області. Або ж там, скажімо, все гаразд із пенсіями, зарплатами, ну просто рай небесний, що нема чим займатися. Але тут легше, тут просто став на трибуну і говориш, що хочеш. А якщо ти борець, причому наголошую, з націоналізмом борець, з ненаціональним екстремізмом, не з національним радикалізмом, а з націоналізмом. Вони так вважають, що це одне й те ж. А я вам хочу сказати, що далеко не одне те. Їхній вождь Ульянов першим вжив категорію соціал-націонали, соціалістичні націоналісти. І вимагав підтримувати їх і боротися проти загальних держиморів. То, розумієте, це було коли, яка влада. А сьогодні пани, які виступають і в парламенті, цього не розуміють. Інший збирає зараз книжки. От ми дивилися сьогодні літературу тут, в Острозькій академії. Від щастя, що ти бачиш тільки таку літературу книжку, доторкаєшся до неї, волосся піднімає.
А він вибирає книжки про злочин у УПА, проводить прес-конференцію і каже, що ми підемо в народ, куди? На схід. І будемо ці книжки роздавати і чинити те, що вважаємо, про злочини 80 років тому, які чинили ці організації. Тому журналістка задає, ну цілком зрозуміло, нормальне запитання. А ви у Львів повезете ці книжки? Відповідь. Я до цих ідіотів не поїду. Це каже народний депутат України. А потім кажуть, давайте єднатися. Давайте об'єднуватись в тому, щоб йти вперед. Не менш разючі вислови і опозиції від свободи і інших. Повторюю, не менш разючі. І образи, ярлики. Ну якщо така культура? Це ж народні депутати України. На всіх щаблях їхніх проголошень, побажань об'єднатись, то важко говорити про таке об'єднання. Треба починати з себе. Тому я хочу цим завершити, попросивши вас до одного. Що б ви не читали, що б ви не слухали, які б історичні ракурси не розглядали, після прочитання подивитись треба на себе в дзеркало. Я нещодавно прочитав одну цікаву книгу без автора, вона називається «Дев'ять коментарів комуністичної партії». Дев'ять коментарів. Де виписані теоретично і практично з цифрами. У нас цієї книги немає. Я думаю, аби ми спромоглися перевидати цю книгу і її прочитали навіть дуже радикальні комуністи, вони б вийшли з партії. Як вийшло з партії 60 мільйонів китайців, які прочитали цю книжку. 60 мільйонів з комуністичної партії. Тому вже саме останнє. Треба шукати і читати всю літературу, яка є. Всі можливості використати. Інтернет, який дає нам чудові можливості. І читати, і писати, і думати. А головне – любити ту землю, по якій ми ходимо, любити народ, до якого відносимося, і любити свою державу. Дякую за увагу. Чудовий виступ. І я хочу сказати, що у нас ще один співдоповідач, він запізнився, він приїхав разом з телеканалом «Культура». І це Павленко Анатолій Миколаєв, старший експерт з військових питань Інституту стратегічного розвитку. Він вже є тут серед нас. Він дав знати нам своїм телефоном, що він приїхав, а тепер ми його запрошуємо в призик. Ні, зараз я хочу запросити до доповіді доктора історичних наук, професора Кульчицького Станіслава Владиславовича. Будь ласка, привітаємо його. Будь ласка. Шановний Леонід Макарович, шановне товариство, питання про місце України дійсно, як сказав Леонід Макарович, поставив в 91-му році. І це незважаючи на те, що ми маємо тисячолітню культуру, яку у цьому місті і у цьому приміщенні можна навіть на дотик так примірити. Бо ми бачили зараз
книгу, якій 500 років, і це справді наша культура, і ми можемо пишатися цим. Місце України і в сучасному світі. Оці 22 роки, що про нас думають, що ми самі про себе думаємо. У мене багато було заміток для цього виступу, але я б хотів за 15 хвилин, не більше, зупинитися тільки на основному. І якщо взяти, може, навіть в такому вигляді, ну, у вигляді трошки теоретичному. Я дуже великий прихильник Арнольда Тойнбі, і він навчив мене, як розуміти історію. Завжди ми задумуємося над тим, як іде історичний процес, хто в цьому винен, хто його рухає. У Тойнбі є відповідь, яка формулюється двома словами – виклик і відповідь. Виклик – це те, що перед нами постає в процесі нашого особистого життя, в процесі життя держав, і завжди ми на виклики відповідаємо – чи добре, чи погано, чи переконливо, чи непереконливо. І ці виклики, власне кажучи, формують сам історичний процес. Зникають одні народи, народжуються інші народи, хтось здобуває популярність, когось навіки забувають при житті. Це все, власне кажучи, дійсно відповідь на те, яким чином історичний процес рухається. І тут, готуючись до зустрічі з вами буквально на днях, я натрапив, просто в гуглі подивився, що люди думають про історичну місію України. І в 4-му році, в серпні 4-го року, розумієте, це за кілька місяців до Помаранчевої революції, в газеті «День» виступив виконавчий директор Центру соціальних досліджень «Софія» Володимир Вупацій. Він багато казав про те, що треба нам, цитую російською мовою, «ізбавитися від соціальної інфантильності, політичної і цивілізаційної неопределенності. Україні невозможно ізбавитися без отработки проблем, зв'язаних з определенням історичної місії і предназначення українського государства і нації». І висновок, який він зробив, це в серпні 4-го року, Україна теряє всяку перспективу розвитку в качестві самостоятельного суб'єкта і независимого ігрока. Потім спалахнула помаранчева революція, і все стало на свої місця. Нічого ми не втратили, навпаки, ми багато чого здобули. Але потім розсварилися між собою лідери помаранчевої революції, до влади прийшли інші політичні сили, і у багатьох настав такий відчай, що ж робити далі, і знову нібито звертатися до цих висновків, які сказав Лупаці в 4-му році. Зрозуміло, що це абсолютно не потрібно, зрозуміло, що перед нами є великі перспективи, і ми можемо відповідати тим викликам, які стоять перед нами. Я хотів би знову таки один приклад привести, пов'язаний з Німеччиною. В 19 столітті Німеччину ніяк не могли скласти докупи, тому що цьому заважали сусіди. Всі сусіди, починаючи від Франції, кінчаючи Росією. Нарешті, в результаті переможної франко-прусської війни, Німеччина об'єдналася і дуже швидко пішов її розвиток. Настільки швидко, технічний, науковий, економічний і в результаті воєнний, що Німеччина в 14-му році всіляко старалася викликати світову війну, незважаючи навіть на те, що її союзниця, Австро-Угорщина, цього дуже не хотіла. Ну, викликала, одержала в результаті те, що одержала. Так само переможці після 18-го року, тобто Франція, Англія, заспокоїлися, тоді як німці почали
наверстувати, так би мовити, минуле, і дуже швидко, в межах одного покоління, знову стали сильнішими на континенті. Знову світова війна. І знову Німеччина втратила в результаті в 20 столітті майже половину своєї території. Але залишилася своїми людьми, своїми мозгами, і це дуже сильна нація. І в результаті зараз Німеччина – це мотор в європейському співтоваристві, і вона веде, до неї всі прислуховуються. І що я хочу сказати? Що незважаючи на всі можливі ями, в які впадає чи то людина, чи то держава, повинна бути воля для того, щоб вийти з цієї ями, і це можна зробити. І якщо у нас не дуже зараз картина така і в економічному відношенні, і в політичному відношенні сприятлива, тим не менш у нас є перспективи. І разом з тим у нас є і виклики. І ці виклики, вони полягають, мабуть, один з найбільш сильніших – це демографічні проблеми. Ну, дійсно, у нас дуже, дуже несприятлива картина з демографією, незважаючи на те, що уряд з кожним роком збільшує грошові виплати на тих дітей, які народжуються. Справа навіть не в тому, що тут у нас погане матеріальне становище. Як правило, народжуваність вище в тих країнах, які економічно дуже стоять на низькому рівні. Але є те, що є, і це, власне кажучи, доля всіх високорозвинутих країн. І якщо ми будемо дивитися на те, як далі розгортатимуться події, то ми побачимо, що той золотий мільярд, який зараз, так його називають образно, який зараз має провідну роль в світі за своєю технікою, за своєю економікою, цей золотий мільярд весь час зменшується в своїй чисельності, тоді як інший світ, як ми казали раніше, третій світ, збільшується постійно. І це, звичайно, теж виклик світовій цивілізації. Тим більше, що та країна, яка колись займала провідні місця в світі, і навіть провідне місце, це в середні віки, це Китай, вона зараз повертає на свої позиції. Хоча я не думаю, щоб Китай найближчі 50 чи більше років зайняв дуже вже таке провідне місце. Є Сполучені Штати Америки. І тут є така ситуація. В Україні вона не дуже простежується. Вона простежується в Росії. Ситуація, я б сказав так, синдром Косова. Косово – це невеличка, зовсім невеличка область в Сербії, яка історично є центром Сербії, і яка в 19-20 столітті інтенсивно заселялася албанцями, і таким чином, що практично сербів звідти витіснили. І Косово – одна з невизнаних незалежних зараз республік уже з албанським населенням. І незважаючи на те, що Росія – країна найбільша в світі за територією, інколи виникають такі думки, що це може бути другим Косовом. І росіяни це розуміють, і російський уряд це розуміє, і розуміє цей виклик. І які рецепти пропонуються? Знаєте, був один такий рецепт, який торкався нас. Це всередині 50-х років минулого століття,
стало зрозумілим з динаміки переписів населення, всесоюзних переписів населення, що кількість росіян зменшується, і незабаром, десь там в 90-х роках уже, які вже пройшли, ясна річ, в 90-х роках населення Радянського Союзу буде складатися більшою мірою з інших всіх націй, народностей, ніж з росіян. Тобто росіяни стануть уже меншиною, національною меншиною в рамках тої країни, яку вважають своєю країною. І саме після того, коли в цьому переконалися, почався колосальний наступ на білорусів і українців, тому що вони були тою сировиною, з якою міг наростити свої м'язи російський народ. Ми дуже постраждали в результаті цієї, ну я б не сказав, акції, це кампанія така, досить таки велика русифікації, яка закінчилася, власне кажучи, розпадом Радянського Союзу. Але зараз виникає тиск на Україну теж з боку Росії. Леонід Макарович дуже мудра людина, він жодного слова не сказав про Росію. Він сказав про тих людей, про тих парламентарів, які тут відстоюють російські інтереси. Найбільш такий цікавий приклад, дуже потужний, бо багато було витрачено матеріальних коштів, це акція Медведчука, але вона абсолютно провалилася. І тільки ось буквально вчора я дивився в інтернеті, є такий портал, антикорупційний портал російський, і там така замітка: на Україні создадуть нове проросійське движення. Ну, досі Росія щось створювала тільки в Криму. Мова тепер йде про Україну. І мова не йде про те, що це дуже якісь ворожі дії. Їх не треба так сприймати. Але порівняно з іншими колишніми республіками, національними республіками, колишніми республіками Радянського Союзу, Україна по відношенню до Росії має зовсім інші виміри. З одного боку, це територія, але не в території справа, у Росії так велика територія. Мова йде про населення, звичайно, яке дуже швидко може стати російським, адже кінець кінцем є приклад тої другої України, яка стала російською в 32-му році, коли припинилася українізація Кубані і Північний Кавказ, ну, крім його національних територій, став уже російською землею. Мова йде навіть і не тільки про народ, мова йде про минуле, про історію, тому що Росія, перші початки своєї історії, як вона не старалася знайти десь на півночі, все-таки бачить в Києві. І це об'єктивно, тут не можна, я думаю, переживати особливо, але треба це мати на увазі, і наша місія полягає в тому, щоб зберегти себе, зберегти свою ідентичність, не порушуючи відносин, мирних відносин, дружніх відносин з Росією. Правда, це словосполучення «братні народи», я думаю, його треба стерегтися. Все-таки у Росії виклики йдуть і на Далекому Сході, де невідомо, скільки китайців зараз. Одні кажуть 18 мільйонів, інші кажуть 4 мільйони. А за останнім переписом 9-го року, то їх всього-навсього там трошки більше сотні тисяч. Просто вони не враховуються в цьому перепису. Наскільки ми можемо думати, наскільки ми просунулися в тому, щоб відчувати себе політичною нацією? Це не так багато ми просунулися, тому що політична нація має інший вимір, і цей інший вимір називається громадянським суспільством.
громадянське суспільство у нас вперше почало формуватися, ну, після пореволюційних років, звичайно, вперше почало формуватися з неформальних організацій, найбільш яскравою якою є Народний рух України. І ясна річ, що за кілька десятків років навіть, ну, поки що два десятки роки, громадянське суспільство і політична нація не сформувалися. Не сформувалися, і цьому є цілком об'єктивні причини. Більше того, ми знаємо це, ми можемо це побачити на власні очі, тому що вже 20 років Інститут соціології, наш академічний інститут соціології веде моніторинг. Там десятки і сотні різних запитань, в тому числі таке запитання – ким ви себе почуваєте в першу чергу, саме в першу чергу? І от в першу чергу мають регіональну свідомість, тобто почувають себе жителями певного регіону. В 92-му році 31% опитаних, а в 2010-му році 34%. Навіть тут іде трошки збільшення. Громадянами України себе почували в 92-му році 46%, в 10-му році 51%. Громадянами колишнього Радянського Союзу, якого вже нема, в 92-му році почували себе 13%, в 10-му році 7%. Це зрозуміло, тому що просто старше покоління відходить уже. Ну, громадянами Європи або світу, тобто космополітами, в 92-му році почували себе 10%, зараз 4%. І найбільше, що я хотів наголосити, громадянами своєї нації себе почувають і почували в 92-му році, і в 10-му році почувають тільки 3% опитаних. Іншими словами, ми можемо позитивними словами казати про націоналізм, якщо мова йде про любов до своєї нації, але в першу чергу, а саме так ставилося питання, мають громадяни України, мають жителі регіонів, але на перший план не свою націю не ставлять громадяни України, жителі України, ну, в основному українці, звичайно. І це дуже, я сказав би, це обнадією. Обнадією, тому що ми рано чи пізно, а таки створимо ту політичну націю, яка незалежна від віросповідання, від мови, від національного походження, буде почувати себе громадянами України. І в цьому я хочу завершити свою доповідь на тому. Дякую за увагу. Оскільки мені вже довірили далі вести цю конференцію, то я перебираю керівництво і з великим задоволенням надаю слово Володимиру Олександровичу Зубанову. Його сьогодні вже представляли, він ініціатор проведення цієї конференції. У нього є надзвичайно цікаві думки щодо місії України в світі. Володимир Олександрович, прошу вас до слова. Добрий день. Питання місії України в сучасному світі дуже важливе для нашого майбутнього. От як Острозька академія повстала з руїн, так і якщо Острозька академія, хоча до цього, от до цих зборів багато університетів вже проводили у себе обговорення місії України в сучасному світі, але головний захід зараз проходить в Острозькій академії, і це перший крок до розуміння і формулювання публічного і представлення нашим українцям от бачення місії України в сучасному світі. Якщо Острозькій академії це вдасться, то будемо казати, що і Острозька академія спромоглася не тільки сама повстати з руїн, але і дала майбутнє, скажімо так, потужне для нашої незалежної держави. Бо дуже серйозне це питання місія. Також сталося, що
За 5 років я відвідав всі регіони України по декілька разів. Навіть в Острозькій академії я вже п'ятий раз виступаю, спілкуюся з керівництвом, зі студентами. І де б я не був, де б я не спілкувався, я просто звертаю увагу, наскільки ми добра, гарна, потужна і талановита нація. І що нам ділити, і де, чому ми порозуміння не можемо знайти. І питаю я повсюди, там, в Ужгороді, в Севастополі, в Чернівцях, в Черкасах. Кажу, що шановні, а що нам треба, от скажіть, щоб об'єднати зусилля в досягненні спільної мети? Щоб об'єднати зусилля донецьких, львів'ян, севастопольців, киян. І якщо це інтелігенція або студенти, вони кажуть, Володимир Олександрович, звичайно, нам потрібна Україні національна ідея, щоб об'єднатися. А я кажу, що це дуже важко взагалі національна ідея, бо не кожна країна, не кожна нація має національну ідею. А давайте поки що зосередимося на таких практичних кроках, як знайдемо і публічно сформулюємо для суспільства бачення місії України в сучасному світі. Бо всі розуміють і всі погоджуються, що кожна людина повинна мати свою місію, свій шлях. Якщо вона цього не має, то вона не відбудеться як людина в цьому світі. Кожне місто, скажімо так, має свою місію, навіть підсвідомо. Кияни – це столиця України, це мати міст руських з одним «С» і через м'який знак. Одеса – це Південна Пальміра, Харків, вони вважають, що це перша столиця, ну, соціалістична, коли це було в такому році. Ялта – це південна столиця, Львів, Черкаси, Полтава – це духовні столиці. І це відкладає відбиток навіть на всіх мешканців, які живуть в цих містах. От я спілкувався в Чернівецькому університеті зі студентами, викладачами і кажу, що от кожне місто має таку свою місію в Україні. Кажу, а яка місія чернівців взагалі? Ну, думаю, хто там мені щось відповість. Секунди не пройшло, піднімає руку студент, піднімається і каже, Володимир Олександрович, у нас дуже важлива місія чернівців в Україні. Я кажу, а яка місія чернівців в Україні? От ви знаєте, ми ж найближче до західних кордонів, до Європейського Союзу, і наша місія нашого міста – проаналізувати весь досвід розвитку Європейського Союзу, потім пристосувати його до реалій України і розповсюдувати далі на схід наших держав. Я подумав, і дійсно людина задумувалася, яка може бути місія чернівців. Я випадково зустрівся там в ході перебування у Львові з німецькою, з делегацією німців. Вони там допомагали, спонсорами училища по реконструкції були. І ми так сіли, я кажу, що, шановні, ви вже маєте європейський досвід, і тут і приводили приклад, як Німеччина об'єдналася, хоча була роздробленою державою. Кажу, чи може нація, народ чи держава існувати без розуміння своєї місії в цьому світі і завдань, які стоять перед цією державою? Німці пересічні кажуть, ні, не можуть. Кажу, тоді ви мені скажіть, випадкові знайомі мої, а як ви бачите місію Німеччини? І пересічні німці, секунди не думаючи, кажуть, у нас на сьогодні дуже важлива місія. Яка? Зберегти Європейський Союз. І ми бачимо, що вони, всі німці, працюють над цим. Вони готові навіть там потерпати, паски затягувати, щоб зберегти ту ж саму Грецію в складі Європейського Союзу, Кіпр, бо вони бачать, що це їх місія. Бо вони жити не зможуть без оточення європейського. І як нація припинять своє існування. Я розмовляв з поляками на Вінниччині. Вони там товаришують воєводством і Вінницька область. Я кажу, а ви можете сформулювати публічно місію Польщі? Ну, вони більше думали, ніж німці, кажуть, що, ну, мабуть, місія Польщі – це бути регіональним лідером Східної Європи. Я кажу, а місія держави в світі – це щоб всі країни прийняли цю місію вашу. А ви взагалі, якщо чесно, ви вважаєте, що китайці знають, де знаходиться Східна Європа? Вони так подумали. Я вже не кажу там про болгар, да? Там ще про інших. Це дуже важка ситуація сформулювати місію. Але без цього формулювання немає серйозного майбутнього будь-якої держави. Подивіться, що росіяни. Потужна держава, багато населення, ресурси.
Але вони не можуть себе знайти, хоча розуміють, що це дуже важливо. Вони шукають цю місію, вони кидають в суспільство, в світ різні пропозиції. Я ще пам'ятаю з жахом, може хтось там пам'ятає, коли пан Жириновський, да, йому сказали, що сформулює там народу місію, щоб світ... А яка ж місія, яку Жириновський бачив цю місію? Помити чоботи в Індійському океані, місія Росії. Ну хто зрозуміє в світі таку місію? Не проходить. Володимир Володимирович Путін виходить до суспільства і каже, наша місія – стати енергетичною сверхдержавою. Ну, газ, нафта, ліс там і все таке інше. Але не проходить теж, бо ми бачимо, що зараз газ, нафта – зовсім інші тенденції. Тоді вони виходять з іншої пропозиції, шукаючи свою місію, бо вони бачать, що майбутнього немає без розуміння народу російського своєї місії. Давайте зробимо Євразійський Союз і об'єднаємо там ці країни, народи. Але це теж незрозуміло, механізмів немає. Тобто це приклад, що люди, потужна держава, шукають, шукають і не можуть знайти. Тому це дуже непросто країні знайти свою місію. Які вимоги до місії України повинні бути? Перше, розуміння цієї місії повинно бути сприйнято народом повсюди, і воно повинно об'єднувати оці зусилля по досягненню цієї місії. Вони повинні об'єднувати людей з Луганська, з Івано-Франківська, з Севастополя, зі Львова, Луцька, з Житомира, Ужгорода. От так ми повинні зрозуміти і об'єднатися. Далі, якщо ми виходимо в світ зі своєю місією, то зрозуміло, що ми повинні мати моральне право на цю місію, а не просто так, що там ми так захотіли, і давайте от ми з такою місією виходимо. Якщо вона не буде сприйнята, як от не сприймається місія Росії бути енергетичною сверхдержавою. Бо у інших країн інші інтереси, протилежні російським. Тому чи має Україна такі місії, на які ми маємо моральне право в світі взагалі? Щоб ми мали право вийти, і китайці погодяться, і бразильці, і американці, і росіяни те ж саме, з нашими баченням нашої місії, нашої держави в цьому світі. Це другий. Ну і третій, ми б не були українцями, якщо б ми не хотіли ще й заробити на цих розуміннях місії, яку ми хочемо виконувати і побудувати могутню, потужну державу. І от якщо дивитися на досвід різних країн, як я його розумію, ну, наприклад, яскравий приклад – Сполучені Штати. Ну, потужна держава, поки що держава номер один, досягла тому, що вони бачили свою місію в світі. Як вони формулюють сьогодні місію? Ну, там можна дивитися короткочасна місія держави і там довгострокова чи середньострокова. Яка довгострокова? Це світоч демократії. Ну, вони так кажуть, і вони так проводять таку політику. Ми не будемо тут сперечатися, наскільки це ефективно, наскільки це правдиво, але в підсвідомості американців, і вони налаштовані, готові йти на якісь там незручності тимчасові, там, бо вони несуть демократію в світ. Оце місія Сполучених Штатів. Але у американців були, ну, наприклад, короткострокові місії, це конкретні. Ну, наприклад, виходить президент дуже поважний Джон Кеннеді і каже, наша місія народу Сполучених Штатів на протязі 10 років дістатися Луни. І ми там будемо перші. І весь народ американський мобілізувався. І всі там думали, що скільки грошей треба, як це просувається. І вони досягли. Це неймовірне досягнення, але вони досягли, бо у них була місія, мета, ціль, і вони йшли до цього. І вони націю підняли, хоча це конкретна короткострокова місія на 10 років. Тому місії можуть бути різні. І от коли починаєш аналізувати нашу українську історію, культуру, можливості, і які місії можуть об'єднати народ, і на які ми маємо моральне право у світі, я прийшов до розуміння, ну, 5 місій. Анатолій Миколаївич, 5 місій, от прийшов я до розуміння, я ризикнув, тому що треба конкретика, і нехай зі мною сперечаються, і скажуть, що десь я прав, десь не прав. Які короткострокові, середньострокові місії можуть бути в економіці, які об'єднають хоча б досягнення тому, щоб ми жили краще, щоб
діти наші могли вчитися, щоб гроші у нас були, щоб щось купити собі, а не тільки там продовольство, таке інше. В чому ми сильні, як Україна, як держава в економіці? Ми сильні, і я думаю, ми маємо моральне право на це в трьох напрямках в економіці, всього. Перший напрямок – це продовольство, сільське господарство, починаючи з трипілля. Тут Михайло Юрійович Відейко, найкращий фахівець трипільської культури у нас сьогодні присутній. Він погодиться, що це була унікальна в Європі землеробна культура ще 5 тисяч років до нашої ери. Це скіфи, які завжди експортували в Грецію зерно от з Причорномор'я, таке інше. Ми позиціонувалися завжди як сільська така держава, Україна, там 19-18 сторіччя. У нас є можливості, у нас є чорноземи, у нас є досвід, у нас є клімат, є проблеми в світі, які вважають, скільки рахують, скільки років залишилося до того, коли продовольство криза почнеться в світі, бо немає ресурсів. І тому не дарма і уряд України починає вже навіть в Організації Об'єднаних Націй ставити питання, що а давайте ми звернемося до організації, щоб будувати тут продовольче сховище для всього світу, в Україні, саме в Україні, бо у нас є можливість в 5 разів збільшити ці можливості, потужності по виробництву продовольства, які у нас сьогодні є. Погодяться китайці, індуси, росіяни або американці з такою економічною місією? Звичайно, що погодяться, бо весь світ цьому зацікавлений, щоб ми працювали ефективно. Але якщо ми зосереджуємося на цій місії, ми повинні її в комплексі вирішувати. Дійсно, ми повинні поставити питання перед Організацією Об'єднаних Націй, якщо у нас є потуга в цьому, то, звичайно, ми повинні мати філію Комітету Організації по продовольчій безпеці в Києві. Як в Відні є там 5 чи 10 підкомітетів Організації Об'єднаних Націй, і вони там працюють, 5 тисяч робітників там працює в Відні і дають роботу от мешканцям цієї країни. Підкомітети. І це ніяка не фантазія. Ми маємо на це право, ми повинні руба ставити питання. Ми повинні всі рівні пройти по збільшенню продовольства. Від якості, від зерна, від переробки, від виробництва комбайнів своїх же, бо ми самі під себе і для себе повинні це робити. І це повинна бути серйозна програма уряду, і ми повинні населенню казати кожного дня. Шановні, нам нема куди діватися, у нас є перед своїм народом зобов'язання, перед світом ми повинні зробити своє сільське господарство ефективно. Працюємо всі, закони, щоб ледачих не було, щоб наше обладнання і все-все-все. І пішло, я думаю, що цей напрямок, звичайно, витягне нашу державу. Друге, в чому ми сильні як держава економічно в порівнянні з іншими країнами? Ми входимо в п'ятірку, ну, скажімо так, п'ята країна, яка має у себе повний цикл виробництва і потенціал відповідний, і досвід, і історію, космічна галузь і літакобудування. І сьогодні ми з Бразилією працюємо, з американцями, з європейцями, і, звичайно, що це майбутнє всього людства, космічні програми, і ми повинні все зробити, щоб зосередити так потенціал, ресурси і енергію народу, щоб не опинитися шостими або сьомими в цьому світі, а щоб мобілізуватися, і це наша буде місія для світу, приймати участь в цих програмах, розвивати їх, допомагати. Бо один вчений, фізик-теоретик, який вважає, що він як Ейнштейн сьогоднішній, Пікінс, або я не знаю як, але який в інвалідному візочку, це от фізик, він сказав, що майбутнє людство тільки в розвитку космонавтики, бо якщо ми залишаємося на Землі, то ми не маємо своєї історії. Рано чи пізно людство закінчить свій термін існування. Тому космос – це перспектива не тільки сьогоднішнього дня, і ми маємо досвід, і ми, звичайно, повинні в цьому зосередитися. Третя місія, яку ми повинні ставити перед собою, з нею погоджується. І ми ще сьогодні входимо в десятку розвинутих країн – це інформаційні технології, за яким майбутнє – це IT-технології. Верховна Рада, президент сьогодні кажуть, що податки треба звільнити, все. Ну так вже сталося, і ми це знаємо, що українці, вони дуже розумні, а там розум треба. Там не чавун треба, там плавати, видобувати ну, різні копалини корисні, їх продавати. А там треба розумом працювати. А українці, ми з вами,
Ми якраз в цьому сильні. І сьогодні там в цій індустрії працює вже там 80 тисяч людей. І далі, ми сьогодні вже на порозі того, щоб наздогнати Індію, яка вважалася провідною країною в цьому напрямку. І ми за це потрібно зачепитися і теж казати, що, хлопці, майбутні інформаційні технології без нашої країни в світі неможливі. Це просто такі три практичні місії. Далі, якщо такі більш загальні місії, міжнародна правова місія. От Анатолій Миколаївич буде виступати, я не знаю, підтримує він мене чи ні. А хто сьогодні може в світі виступати як країна-миротворець? Хто має на це право моральне взагалі в світі? До кого можуть прийти ті країни, які мають проблеми зі своїми сусідами, щоб їх помирили? В Європу ніхто не може піти зі Сходу, Середнього Сходу або з Азії, бо Європа вся в військовому блоці НАТО. І це проблема ж там, військові проблеми. Куди ж йти до супротивника і там домовлятися? Тільки в нейтральну країну. До цього періоду це була Австрія, нейтральна, до якої всі йшли. Але сьогодні Австрія теж всередині Європейського Союзу, всередині блоку НАТО, і, скажімо так, вона не може собі дозволяти деякі питання вирішувати. Хто має моральне право більше, ніж ми, які позбулися третього потенціалу ядерного в світі? У нас там було 700 там, ракет, третій потенціал, і ми його, скажімо так, добровільно, і за рішенням президента Леоніда Бакаровича, який сьогодні тут був присутній, і треба подякувати, що, бо невідомо, що було б в світі з Україною, якщо б ми це питання не вирішили. Але це приклад моральний для всіх. Хто нам може закинути, що ми не маємо моральне право виступати миротворцем? У нас 4 президента помінялися мирним шляхом. Жодної сутички не було, як це в країнах, навіть європейських, відбувається. Коли такі сутички йдуть, б'ють машини, палять вітрини, все і таке інше. Ми, мирний народ, Майдан був, помаранчевий Майдан, жодного недопалка не було, не те, що там вітрину хтось розбив. 100 тисяч, 150 тисяч людей було. Тому що ми, українці, показали, що ми можемо мирно вирішувати свої питання. Яка перша країна добровільно погодилася повертати народи, які в свій час депортували? Україна. Там 120 тисяч татарського населення депортовано, повернулося до Криму. Для нас це, звичайно, проблеми були економічні, що це величезні затрати. Але ми показали приклад цьому світові. Сьогодні по законам ми держава позаблокова. Не нейтральна, але позаблокова. Ми не входимо в НАТО, ми не входимо в ОДКБ, де Росія головна. Ми не входимо в інші блоки військові. І тут нам дає право, оцей досвід, моральне казати, хлопці, хочете по Подністров'ю вирішити питання? До нас. Хочете по Карабаху? Сюди. Бо ми не заангажовані. Хочете Іран? З американцями не можуть з'ясувати. Або Сирія з росіянами, американці, європейці. Сюди. Хочете в Ялту, там є досвід. Хочете в Київ, ми вам надаємо майданчик для спілкування. У нас є і проблеми, звичайно, з безпекою. Але це досвід, який теж нам дає право морально казати, що ми через це пройшли, і ми знаємо, що це таке. Це Чорнобильська катастрофа. І це теж додаткове моральне право виступати як держава-миротворець. І точно нам треба ставити питання, щоб Комітет Організації Об'єднаних Націй по ядерній безпеці, це наше право взагалі, він теж був там в Києві. Ну, в крайньому випадку, в Острозькій академії. Да? Але ставити це питання треба. І президенту, і уряду, і народу, і політичним партіям. Країна-миротворець – це наше моральне право, це наша можливість знайти свій шлях в цьому світі, і це ми можемо виконувати. Ну і остання місія, до якої я прийшов до висновку, це взагалі головна місія, завдяки якій ми можемо об'єднати зусилля, об'єднати людей, і донецьких, і львівських, і таке інше. Ну я більше практик, і коли тут казали про мову, як же її вирішувати, мову, да? Російська, українська, я кажу, хлопці, ми не з того краю заходимо. Ми хочемо насильно, щоб хтось знав російську в Севастополі завтра мову чи українську, а у Львові теж, щоб всі розмовляли російською, бо там деяким теж це хочеться, щоб так воно було. Насправді, от треба підійти, з моєї точки зору, з такого кінця. От Донецьк,
Луганськ. Ну, я з Донецька, я там народився. 90% донецьких сімей і луганських, і харківських, і запорізьких мають українські корені. Українські. Або мати, або батька, або теща, або, звичайно, онуки, діти і все. І тому питання до всіх, хто в пику там комусь там виступає і російською мовою спілкується, що от я доведу, що от не можна мене примусувати, щоб я там іншу мову. Я хочу, а як же ти хочеш, якщо це мова твоїх батьків, да? Якщо у тебе корені на 90% теж українські. Чому ти, хто тобі дає дозвіл такий забувати мову своєї рідної матері або батька? Може, з цього боку треба підходити до людей? І дійсно, як можна пояснити син або онук, що я не буду, не хочу цією мовою розмовляти? Так це ж мова твого батька була. Що ж ти тоді за людина? І тому і тут треба підходити до формулювання місії, що може об'єднати, з таких підходів, що а хто ми такі, як народ, як нація, і на що ми маємо моральне право? І от тут є історики, якщо ні, вони мене поправлять, що наша земля дуже багато історична і культурна. І тут народи жили ще і 5000 років до нашої ери, і 2000, і завжди або попереду Європи були, іноді позаду, але завжди у нас багатюща історія. І на цій землі сформувалися сучасні етноси. Ну, наприклад, такий етнос, як слов'янський. Колиска етносу Україна від Дністра до Дніпра на 90% наша територія. Звідсіля слов'яни в 6-му, 7-му, 8-му році почали розселятися. З часом сформували 13 держав, де слов'янське населення превалює. Хорватія, Сербія, Польща, Росія, Білорусь, там, Болгарія, Чехія, решті-решт Україна, незалежна самостійна. Слов'янський етнос – це багатий етнос історичний, культурний, таке інше. Але колиска ми. І знаєте, в 5-6 сторіччі візантійські вчені, джерела, дослідники, коли вони аналізували, а хто ж ми такі є, оці народи, які живуть по Дністру, по Дніпру, які риси характеру у них є, які традиції, і вони нас наділяли такими рисами характеру, як люди, які мужні, люди, які гостинні, люди, яких не може примусити жити в неволі, і люди, які живуть на родовладді. Прокопій Кесарійський, книги стратегікон візантійських імператорів. Про яку націю європейську ще написані такі слова в 6 сторіччі, як от про наших предків, які треба викарбувати в граниті, підняти на прапори, і йти світом і казати, що, шановні, ми така земля, де тут набирали сили і булгари, і угорці, і ми сформували тут слов'янський етнос, і до цього тут історія була. І тому наша духовна місія – зберегти і розвинути ті найкращі риси і ті традиції, які були притаманні нашим предкам. Оце наша духовна місія. І ми йдемо з прапорами світом, бо ці люди, ці народи, які вийшли з нашої землі, внесли величезний внесок в розвиток цивілізації взагалі. І таку характеристику вже ніхто не може поміняти, бо вона давалася багато-багато сторіч і тисячоріч до цього. Але будь-яка місія, вона неможлива її виконання без кропотної праці такої, щоб сформулювали, треба до кожного донести, переконати, і головне, треба працювати щодня і владі, і громадським організаціям, і політичним партіям, щоб втілювати в життя ті місії, які ми сформулюємо. Це моє бачення, там, наприклад, от я так думав, які можуть бути місії. В процесі таких конференцій, це перший крок, потім восени буде ще, інші університети підключаються, інші громадські організації. Потім в 2014 році, може, ми будемо третій крок в Острозі робити, і вийдемо решті-решт на розуміння узгоджена місії нашої держави. Але це треба зробити. І без цього ми не будемо мати майбутнього як держава, якщо ми не зрозуміємо, хто ми, на що ми маємо право і яким чином ми будемо йти в майбутнє. Дякую. Шановне товариство, шановне студентство, я представляю
Національний інститут стратегічних досліджень, який здійснює аналітично-прогностичний супровід діяльності президента. Інститут має дуже величезний професорський колектив науковців, докторів, кандидатів наук. Зразу ж орієнтую вас на те, що в нас є своя аспірантура без відриву від виробництва, з відривом від виробництва на захисті кандидатських докторських дисертацій по спеціальності політичні науки і економічні науки. У зв'язку з тими питаннями, які були сьогодні подані, і ви розглядували. Ну, в принципі, я перший раз у вашому такому історичному місті, але знайомий заочно по газеті «День», і, власне, відчувається, що у вас є тут дуже сильний інтелектуальний, інноваційний потенціал у студентства, і, власне, є такий, можна сказати, науковий потенціал. Власне, якщо відповісти на те, що місія України в світі, то, виходячи з цієї ситуації, я б сказав, що місія України в світі – це, перш за все, в людях, якими є українці, наскільки вони є цікавими для інших людей в світі, наскільки вони духовно, морально здорові, наскільки вони креативні, що вони можуть дати в цьому плані світові. А звідси і постає питання про підготовку, власне, людей в вищих навчальних закладах, як сказав один ректор, базуючись на трьох принципах, додаючи ще один принцип. Це порядність, патріотизм, професіоналізм. Ну і четвертий принцип – преданість ректору. От, власне, якщо є такі принципи, то, власне, постає питання і про і викладачів, і, власне, про всю підготовку таких людей, які можуть здійснювати цю місію в світі, про професорсько-викладацький склад і, власне, про націленість всього навчального процесу. Не для того, щоб професор, я доктор політичних наук, рахував бали, ночами виводив, як бухгалтер по Болонському процесу, а щоб процес цей йшов на розвиток розумових здібностей студентів, щоб дійсно воно це сприяло розвитку інтелектуальності студентства. Тому питання постає, власне, і в тих рішеннях, які приймаються, які можуть бути неефективними рішення, як пункт 39.2 про навантаження на викладача, що він має тепер десь мати на викладача 18 студентів. Ну що це таке? Це 1600 голосових. У нас прибиральниця має науковий ступінь, а йти викладати в аудиторію масову нікому. Буває така ситуація. От звідси постають деякі питання, які, власне, гальмують розвиток, от, власне, здійснення цієї місії і, власне, в тому, щоб наша нація, народ України був високо освічений і духовно, і морально розвинутий. Дійсно, правильно сказав Станіслав Владиславович, що у нас на сьогоднішній день, ви побачили, що я представляю цей відділ стратегії розвитку громадянського суспільства. Громадянське суспільство і політична нація не сформовані. По суті, це концепти. Філософські концепти, політологічні концепти. Ви навіть самі бачите, що читаючи політологію взагалі, вона дещо те, що пишеться підручником, не сходиться з українськими реаліями. Але от в термінології на сьогоднішній день дуже важливо все ж таки, щоб було істинний зміст тих чи інших понять термінів.
як то екстремізм, фашизм, нацизм, місіонізм політичний, термін «політична еліта», адже князі Острозькі, як і всі князі, які, власне, працювали над державотворчість, це й була еліта. Сьогодні було б краще говорити про політичний правлячий клас, який, власне, має певні свої групи в цьому класі. На попередній рік, 2012, характерний тим, що вперше за всю історію незалежності України була указом президента затверджена стратегія державної політики сприяння розвитку громадянського суспільства в Україні і план першочергових заходів. Власне, і наш відділ був створений у вересні минулого року. Я думаю, що актуальність, власне, цього напряму, вона сама собою говорить про актуальність, якщо ви, власне, почитаєте термінологію громадянського суспільства і що це вкладалось в зміст спочатку громадянського суспільства, коли воно з'явився, власне, поняття в 17-18 столітті. Хочу зразу сказати, що якщо у нас не сформовано громадянське суспільство, це не означає, що у нас немає якогось конкретного типу стадії розвитку громадянського суспільства. Адже, власне, наша влада визнала, що у нас є розвиток громадянського суспільства і, власне, те, що ми кажемо як вчені, воно знаходиться ще на начальній початковій стадії. Адже ми не маємо тих громадянських суспільств, які є в Англії, Франції, інші. У нас є, власне, іде своє формування громадянського суспільства з урахуванням традицій, звичаїв і так далі. Що, власне, це значить для місії України в світі? Це значить те, що на сьогоднішній день, от, ви розумієте, ви не помітили, але ж немає надрукованого послання президента України Верховної Ради України. Можливо, власне, з того, що є три фактори, які змушують нас, власне, так, ну, вести себе. Це, власне, президентські вибори, це, власне, референдум в Україні і, власне, асоціація. Так от, щодо європейського вибору, то тут, власне, угоду між Україною і асоціацією, яку, власне, дуже так оптимістично Леонід Макарович сказав, буде підписана в грудні. В цій угоді необхідність розвитку громадянського суспільства зустрічається 13 разів. 13 разів. І враховуючи те, що у вас дуже високий інтелектуальний рівень, і не займаючи часу, і враховуючи те, що нам треба зараз їхати, я все ж таки хотів для того, щоб ви подискутували в себе, в ваших дискусійних клубах чи інтелектуальних клубах, як вони називаються, над проблемою, власне, формування в Україні громадсько-державної такої форми взаємодії, громадсько-державного управління. Проблемою влади громадянського суспільства. Адже мова йде про два процеси, які відбуваються. Поширення громадянського суспільства у владі, у владному просторі, і поширення влади через деякі механізми в громадянському суспільстві. Ще одне питання. Ну, а як же бути нам, власне, з українською національною ідеєю і, власне, з формуванням ідентичності українського суспільства, як поєднати націєцентризм з людиноцентризмом, що, власне, визначає основи громадянського суспільства. Тому, власне, хотілося б сказати, що громадянське суспільство,
воно не зводиться до сукупності якихось асоціацій і громадських організацій. Адже велика місія України залежить, власне, від свідомості, самосвідомості українців, від почуття, наскільки розвинуто почуття громадянськості, від поширення цінностей громадянського суспільства, свободи, справедливості, солідаризму. Ну, як історик, я скажу, що феномен громадянського суспільства не був характерний для історії України. В основному більше орієнтувалося на побудову справедливого суспільства. І ця термінологія з'явилася, власне, для України, це десь 80-ті роки ХХ століття, власне, той перебіг подій перед здобуттям України державної незалежності. По суті, питання постає в тому, що як нам навести лад з митницею, офшорами, освітою, корупцією, щоб ці явища не сприймалися як нормальні в лапках явища. Тобто наводити треба лад в комплексі, і що головне, потрібні зміни моделі політичного режиму, власне, переходу від кланово-корпоративної олігархічної моделі. А це означає демонополізацію засобів масової інформації в Україні до, власне, більш демократичної моделі політичного режиму. Загалом, місія України залежить від того, наскільки у нас буде розвинутий, власне, стан громадянської активності. Наскільки ми будемо швидше переходити від посттоталітарного типу громадянського суспільства. Не можна змішувати неурядові організації громадську активність. Наскільки наш громадський сектор буде впливати на якість життя українських громадян. Ну і, власне, хотілося б сказати, що громадський сектор не може кардинально змінити ситуацію на краще. Тобто, навіть в цій ситуації дуже важлива і посилена роль держави, власне, у реалізації багатьох проблем в суспільстві. Тому, коли ви читали журнал «Український тиждень», там була написана стаття «М'який авторитаризм». Покійний професор Валерій Юрійович Барков відстоював ідею здорового авторитаризму. Може, це потрібно, щоб був у нас освічений авторитаризм на 5 років. Але це для вас, для дискусії, для вашої студентської. Дякую за увагу і бажаю вам всім успіхів. Дякую вам. Шановні колеги, я прекрасно розумію, що ви трошки вже втомилися, але у нас залишилася ще одна цікава доповідь. Вона звучить так: «Проблеми України та її вирішення», і її проголосить Анатолій Павленко. Будь ласка. Так, я перепрошую, зовсім коротко, ви вже притомилися. Маленьке уточнення. Колишній співробітник НІСТ, Національного інституту стратегічних досліджень при президентові України до 2007 року. Тому що у мене деякі, так скажемо, висловлення, вони так суперечать позиції нашого президента. І так, тема доповіді «Проблеми України та шляхи їх вирішення». Громадяни України з 18 років отримують право голосу, а по досягненню 21 року, згідно з статтею 76 Конституції, вони можуть обиратися до Верховної Ради. Української незалежності майже 22 роки. Вік цілком солідний. Які здобутки ми маємо? Чи відбулася Україна як держава з певним авторитетом в світі та здатністю відстояти свою незалежність чи ні? Коли порівнювати економічні здобутки України з іншими європейськими республіками колишнього СРСР, то ми поступаємося всім по всім показникам.
Тобто це стосується як ВВП на душу населення, а також по середній зарплаті Казахстану, Білорусі, нагадую, ну і Росії теж. Причому помітно, щодо здатності захистити себе, то тут справи не краще. Диктор головного державного каналу Росії в квітні цього року заявив, що в українських збройних силах нема ні жодного боєздатного батальйону, ні жодної ескадрилії, і він одночасно висміяв президента України після його зустрічі з Путіним. Таке сприйняття України в Росії відповідно таке ж відношення. Подобні заяви в Росії не дозволяють навіть по відношенню 5-мільйонної Фінляндії. Тому, як добре пам'ятають поразку 150-мільйонного СРСР під час радянсько-фінської війни проти 3,5 мільйонів фінів на той час. Найбільший авторитет ми маємо і в ЄС. Чому так сталося і саме головне? Що треба робити, щоб так не було? Критики влади з боку опозиції більш недостатньо, а конкретних пропозицій ми, на жаль, не чуємо. Так що ж треба робити, щоб Україна стала повноцінною демократичною та економічно розвиненою державою, здатною захистити себе, щоб вона була запрошена до ЄС? По порядку, виключно на досвіді інших держав. Держава повинна мати кордони. Для держав ЄС по відношенню держав не членам ЄС. Вони повинні відповідати вимогам ЄС ще до вступу до ЄС, навіть коли вони не делімітовані. Приклад держави Балтії. Україна за 22 роки не спромоглася провести демілітацію, демаркацію. З Росії кордони по ініціативі України стають все більш прозорими. Можна тільки подякувати Путіну, що він працює за нас. Мається на увазі його рішення з 15-го року допускати українців в Росію виключно по закордонним паспортам. На облаштування кордонів у відповідності вимогам ЄС, обладнання їх автоматичною системою реєстрації СІС-2 потрібно приблизно 4 мільярди гривень. Друга проблема – проблема присутності ЧФ Чорноморського флоту ВРК. Світу на протязі більше ніж 100 років невідомі такі приклади побудови військових баз в інших державах. СРСР мала військово-морські бази в Порт-Артурі, Порколо-Ут, Фінляндія, бази НДР, Німеччина колишня, виключена на принципі екстерриторіальності, спрощена за колючим дротом. Де використовується валюта арендатора бази, де мешкають і працюють їх родини, де свої магазини, школи і все-все інше. То, що є зараз ВРК, то це прихована окупація. Бо Чорноморський флот не тільки в Севастополі, він і в Гвардійському Криму, і в Качі, і біля Феодосії. Пропозиції. Для ізоляції Чорноморського флоту, відпливу на владу АРК та мешканців Криму, він повинен базуватися, як всі інші іноземні військові бази в інших країнах. Всілякі поради з нагоди будь-яких свят заборонити, бо таких прецедентів в історії існування іноземних воєнних баз в світі не було. Спільні поради тільки після спільних навчань. До речі, в Німеччині взагалі військові поради не проводяться ні при яких святах. Наша вимога повинна бути дуже проста. Приведення порядку базування ЧФ в Україні у відповідності міжнародного права, що склалося. Умови перебування ЧФ в Україні викладені в документі на 17 сторінках, у той час як для баз США, ФРН, більше ніж на 300 сторінках. Для Збройних сил Сполучених Штатів щодо розташування ФРН регламентований кожний крок та кожний подих їхньої діяльності. І це зрозуміло. Наступний крок – достроковий вивід Чорноморського флоту з України. Реально, підкреслюю, це вирішується у випадку набуття України статусу нейтральної держави на підставі резолюції ООН, приклад Туркменія, чи підписання двосторонніх міждержавних договорів, наприклад, Австрія, 36 договорів з державами, європейськими та іншими. Набуття нейтралітету гарантує автоматичну ліквідацію іноземних баз, приклади Австрія, Фінляндія. У Фінляндії була російська СРСРовська база Порколут, військово-морська, підкреслюю, теж в термін її був підписаний угода на 50 років. Вона була достроково виведена через 10 років. Ну, в Австрії там теж були російські, американські бази, англійські
І після набуття Австрії в 56-му році нейтралітету ці всі війська і Росія теж вивела, тобто СРСР, уточнює. Інша проблема – слабкість громадянського суспільства, а вірніше проблеми формування української нації. Про це тут багато казали, але трошки з іншого боку я вам тут зараз, щоб було для вас цікаво. Батько італійської незалежності граф Кавур у свій час заявив, ми створили Італію, тепер ми повинні створити італійців. Для України особливий інтерес представляє досвід Ізраїлю. Як і багато інших держав, Ізраїль народився в результаті діяльності національного руху, етносу, що мріяв створити державу. Перший прем'єр-міністр Ізраїлю Бен-Гуріон в 51-му році сказав, у нас є держава, але нема нації. Він також казав, англійський народ не завжди був народом. Він сформувався з різних племен. Тільки після сотень років розвитку вони стали єдиною нацією. У нас немає в запасі декілька сотень років. Ну, мається на увазі, що ми в цьому напрямку теж так цілеспрямовано не працюємо. Ну, вони розуміли, що є небезпека. Ну, у нас, мабуть, це, на жаль, не розуміють. Продовжую. Ми не можемо покладатися на стихійний процес. Ми повинні прискорити історичний процес і направити його в потрібне русло. Ізраїль став подужною державою, а Україна – ні. Коли нема нації, то перемагає організація жорсткою дисципліною. Раніше це були більшовики, хоча їх було менше, а зараз це партія регіонів. Бісмарк став канцлером в 1862 році і відразу ж заявив, що має намір створити єдиний германський рейх, у першу чергу Райх, німецька мова, а потім вже Дойчленд. Бісмарк розумів, що ключом для рішення цієї проблеми є формування єдиної німецької нації. Нація – це одиниці видатних особистостей перед великою кількістю нулів, завдяки яким нулі перетворюються в багатозначне число, сказав Бісмарк. Ну, нулі у нас, мабуть, і є, але ж одиниць я, на жаль, особисто та й не бачу. Як створюється нація – це окрема доповідь, але враховуючи висловлювання Черчилля, шкільним учителям належить влада, про яку прем'єр-міністр може тільки мріяти. Бісмарк з цього приводу сказав, ставлення держави до вчителя – це державна політика, яка свідчить або про силу держави, або про її слабкість. З поганими законами і гарними чиновниками цілком можна правити країну, але якщо чиновники погані, не допоможуть і найкращі закони. Начебто сказано про сучасну Україну. Бісмарк і Черчилль прави. В школі складається світогляд, формується моральність, патріотизм, повага до своєї історії, національних героїв і законів, а також закладається ґрунт національної безпеки. Роль школи в формуванні нації є визначальною. Але ще є інші, не менш важливі фактори, що сприяють формуванню розвитку нації. Так хто ж в Україні виховує авангард української нації? Мається на увазі в першу чергу чоловіків. Що за 22 роки незалежності Україна поповнила його ряди приблизно чисельністю, вже я підрахував, 6 мільйонів чоловік. На сьогодні в Україні до 90% викладачів в школах жінки. Спромоглися вони закласти чоловічий початок в наш авангард? Навряд чи. Скоріше, за ці роки та час існування ОРСР викладачі мімоволі вкладали в нього чималу частку жіночого початку. До речі, тут більшість значна жінок. Цю жіночість в лапках нашого керівництва, його слабкість, ми відчуваємо на собі і як держава взагалі. А як вирішити це питання в розвинених країнах? Наприклад, у Німеччині, батьківщині Бісмарка. У Німеччині в 2006 році в дошкільних установах, підкреслюю, дошкільних установах, чоловіки складали 1,7%. У нас, в часи СРСР і не в Україні, можливо, був єдиний випадок, де й той в кіно, коли дитячий садок у фільмі «Джентльмени удачі» очолював відомий актер Леонов. Але це кіно, а в житті, а в Україні. Такий прецедент в Україні не виявлений, хоча, можливо, окремі випадки мали б або мають місце. У 2008 році
у Німеччині в початковій школі було, в початковій школі, тобто в молодших класах, 17% чоловіків-викладачів. В середніх класах 43%, в гімназії 48%. В Японії в початковій школі 40% викладачів, в неповній середній школі 65%, у повній 80%. І за цим слідкує держава. У Китаї активно борються з проблемою відтоку вихователів чоловіків з дитячих садків. У названих державах нація сформована давно, але вона завжди вимагає підтримки її якості на належному рівні і подальшому розвитку. Як вдається втримати у чоловіків в дитячих установах і школах? Так, наприклад, в Японії зарплата вчителя вища зарплата чиновника місцевих органів влади. Збройні сили України фактично виключені від процесу виховання чоловіків до формування нації. Завдяки неприхованому популізму, підкреслюю, виключено з метою залучення голосів виборців, влада запланувала перехід до 100% контрактних збройних сил у той час, коли Україна не є блоковою державою. Нейтральні країни мають іншу систему комплектування та великий підготовлений резерв. В Фінляндії, Австрії та Швейцарії існує обов'язкова строкова служба 6 місяців. Кращі військовослужбовці отримують пропозицію щодо переходу на контракт. Навесні цього року в Австрії відбувся референдум щодо скасування строкової служби. І що ви думаєте? 90% населення це скасування не підтримали. Ну, коли б у нас таке опитування провели, у нас би 90% сказали відмінити. Так от, а чому це так сталося? Бо це нація, і вона мислить по-державному, чого у нас, на жаль, нема. До речі, в цих країнах отримати державну службу чи стати поліцейським особам, які не служили в Збройних силах, проблема, особливо в Фінляндії. І в царській Росії навіть так було. Навіть в Росії в грудні 2012 року у першому читанні прийнятий закон, який забороняє приймати на державну службу осіб, які не були військовослужбовцями, крім тих, які звільнені від такової. Тобто Росія цим питанням працює. Бере приклад з Фінляндії, з інших країн. У нас, як це кажуть, кінь не валявся в цих питаннях. На жаль. Позбавившись призову, ми отримуємо чоловіків, які ніколи не будуть тримати зброю в руках та не будуть мати військову вишколу. Будь-яка українська влада може не боятися свого народу, маючи 350 тисяч особового складу Міністерства внутрішніх справ та 70 тисяч в перспективі куплених контрактників, бо контрактники за гроші, то вони і куплені. Пропозиція мати збройні сили змішаного комплектування на кшталт нейтральних держав. Ну, як я сказав, є ж пропозиції, але ж пропозиції на аналізі досвіду інших країн. Ну, завжди той двіжник він списує відмінника. Так чи коли він не розуміє тему, що треба робити? Ну, треба робити, як відмінники роблять. Інше питання – єдності Захід-Схід. Питання – чому в Латвії при вступі в НАТО та в ЄС не було таких гострих проблем блокування і інтеграції всієї організації з боку нелатишів. Хоча співвідношення між латишами і нелатишами складало 1,6 до 1, причому в основному росіян. Секрет простий. Слов'янське населення розселено в Латвії в основному рівномірно по всіх районах. А в трьох районах, які межують з Росією, латиші складають переважну більшість. Таким чином, незважаючи на майже 40%, а у нас 17% попересу, у старому, росіян, 40% не латишів, в основному росіян, Латвія, у відмінності від України, і завданням інтеграції євроатлантичної структури впоралася блискуче за рахунок нейтралізації в лапках не латишів наслідку їх рівномірного розчинення по всій території країни. За браком часу буквально тезиси. Болюче питання корупції. Ну, всі кажуть, корупція, корупція. Корупція, кома, родина, сім'я, кажуть, мафія. Абсолютно неможливе без щільних зв'язків. Їх треба безжалісно рвати. Іншого варіанту вирішення проблем нема. Свіжі
пропозиції вирішення проблеми без примусу, в лапках свіжі пропозиції. Беремо приклад з Казахстану. Перенесення столиці в центральну частину України – це буде якраз те, що зробили в Казахстані. Причетний до влади, хто хоче, той їде, а інші залишаються. Так і було в Казахстані. Міжгір'я, Козин, Коч-Заспа та багато іншого розчиняються, як їжак в тумані. Своєрідна це ілюстрація. Цікаво було почути рішення Конституційного суду та деяких інших судів, коли б вони були розташовані десь в Вінниці. Так, фактично, ФРН та і в Росії теж, Конституційний суд в Росії, він перенесений до Санкт-Петербургу. Підвищення державних службовців та співробітників ФВД по бажанню тільки на вакансію в інше місце, це населений пункт. Тобто пропонується підвищення, вакансія звільнилася, державному службовцю пропонує. А він каже, а я не хочу, навіщо я з Києва поїду до Вінниці? Ну там буде він начальником відділу. Нема бажання, більше пропозицій не буде. Тобто ніякого примусу. Пропонували такий порядок проходження служби в Бундесфері. В Бундесфері запропонували посаду іншу. Він говорить, у мене тут сім'я, школа, дачка є, все тут от біля Казина. Я не поїду. Ну, будь ласка, працюй далі. Більше ніколи не будуть пропонувати підвищення. Демократично, ніякого примусу нема. Реально можна це вирішити. Ну, є проблеми. Треба політична воля та службові квартири. Службові квартири для військових не новина. Безперечно, що це повинно впроваджуватися поступово. Так що можна порадити взяти на озброєння позиції до коригування своїх програм? От що, закінчую. Перше, негайно повернути школи чоловіків, викладачів, за рахунок значного збільшення зарплати вчителів, надання пільг. Як варіант, дозволити викладати у вищих навчальних закладах або займатися науковою діяльністю тільки після 2 років викладання в школі або одночасному викладанні в вузі і школі з накопиченням годин, еквівалентних 2 рокам викладання в школі. Можливі інші варіанти. Друге, створити потрібну кількість шкіл з підвищеними вимогами, з роздільним навчанням, залежно від результату соціологічних досліджень щодо бажаючих вчитися в таких школах. Це де навчався Пушкін в Царсько-сільському ліцеї, так було в Царській Росії. І зараз, коли кримські татари готуються до отримання своєї державності часом, вони особливо не приховують, то така школа, можна сказати, вони її мають, і там готують тільки чоловіків, невелику кількість. Вони готують, як казав Бісмарк, це одиниці, щоб нулі стали якоюсь силою. Розумієте? Вони працюють. Чи працюємо ми в цьому напрямку? Ні. От вам пропозиція. Третє. Відмовитися від 100% комплектування Збройних сил контрактами, комплектування здійснювати на змішаній основі, за прикладом Швейцарії, Австрії, Фінляндії. Термін служби 6 місяців на принципі екстратериальності. Тобто з заходу служать на сході, з сходу на заходу. Тобто є те, що от було в Латвії, я вам казав. Ми перемішуємо без примусу. Четверте. Передбачити будівництво автобанів, залізничних колій швидкісного сполучення в напрямках захід-схід, південь-захід, щоб час дорозі між крайніми точками маршруту був не більше 4-5 годин. П'яте. На заході України планувати створення технополісів для працевлаштування шахтарів закритих шахт Донбасу та зменшення від'їзду населення західних регіонів в пошуках роботи в ЄС. Шосте. Передбачити формування Державного комітету сприяння міграції у середині України з відповідним фінансуванням державних програм по переселенню населення залежно від бажання державної доцільності. Аналогічні програми існували в Царській Росії і зараз діють в Російській Федерації. Є сенс розглянути доцільність утворення Міністерства національної та міграційної політики з більш широкими функціями, а саме співпраця з українською діаспорою, сприяння поверненню українців на батьківщину, захист інтересів українських громадян за кордоном, контроль міграційних процесів в Україні, реалізація програм
прогнозування розвитку політичних процесів регіонів, сприяння проведенню економічних та соціальних реформ, рішенню інтеграційних процесів та міжрегіональної співпраці та інше. Справа в тому, що, от, опять же, повертаємося до Ізраїлю. Коли вони сказали, що утворюємо державу, ізраїльтяни поїхали, євреї, до Ізраїлю. Ми сказали, утворюємо Україну, і хто до нас приїхав? Та майже ніхто. Ну, треба працювати, щось робити. Хто цим займається? Та ніхто не займається. Ну, тільки що от Україна має майбутнє. Яке майбутнє? Що? Ну, тобто я в цьому напрямку, а вони ж приїдуть з грошми, так же, як євреї з грошми приїхали до Ізраїлю, створили Ізраїль. Панове, щось треба робити, але ж нічого не робиться. Оце пропозиція. І останнє. Для формування нації використовувати потенціал ЗМІ, засобів масової інформації, телебачення, кіно і так далі, світлобідним державним фінансуванням конкретних програм. Доповідь закінчив. Дякую за увагу. Дякую за цікавий виступ. Робота нашого пленарного засідання завершується, і далі вона буде проходити у режимі круглих столів. Я зараз надаю слово Губанову Олексію Володимировичу, він вже більш детальніше ознайомить вас із роботою у круглих столах. Будь ласка. Власне, дивлячись за реакцією аудиторії, розумію, що затримувати вас думками не варт. І небезпечно навіть. А. Тому будемо переходити до іншого формату, що мається на увазі. Ну, не була б це Острозька академія, щоб після такого докладного пленарного засідання все ж таки не перейти в інший формат, де можна було б і вас послухати. Я дуже сподіваюся, що студентам, особливо Острозької академії, є що сказати з приводу розуміння місії України. Тому що абсолютно очевидно, ця тема така ж складна, як і не зовсім актуальна сьогодні. Це підтверджується на кожному кроці, тому дуже сподіваюся, що багатьом студентам буде що сказати по цій темі. Для цього ми змінюємо формат на формат круглих столів, коли фактично кожен учасник матиме можливість і себе показати, і на інших подивитися. У нас заплановано три теми. Всі вони стосуються загальної теми нашої конференції, але, скажімо так, її деталізують і уточнюють. Перша тема, вона стосується, ну, по суті, іміджу України, як ми себе транслюємо в оточуючий світ, і як цей оточуючий світ нас сприймає, що треба з цим робити. Ця група працюватиме в аудиторії П1, студенти знають, де ця аудиторія, це перший поверх у цьому корпусі, в якості експертів, таких старших товаришів, які будуть брати участь у роботі круглого столу. Ми попросимо панів Відейко і Арльонова взяти участь у цьому процесі. Модератором цього процесу ми запросили пані Пастухову, вона зараз тут з нами, так. Дуже просимо організувати це жваво, активно і цікаво. І від університету пан Рибак буде, ну, скажімо так, спостерігати за процесом, брати в ньому участь, для того, щоб, в принципі, зрештою потім підбити підсумки роботи круглого столу і всі світлі думки, які, сподіваюся, пройдуть у ваші світлі голови, зафіксувати і залишити для історії вічність. Зовнішній вектор України – це другий круглий стіл, аудиторія П2 – пан Павленко і пан Крилюк візьмуть участь у цьому круглому столі, вестиме його і потім підводити так, саме так підсумки буде пан Трофимович. І третій напрям, третій круглий стіл стосується внутрішньої політики, політики об'єднання Схід-Захід разом. Туди ми запрошуємо пана Зубанова, Кульчицького, Кокорського, Лебедюка, і вестиме цей захід пан Гринюк, він теж з нами тут. У нас залишилося на цю роботу щось близько однієї години,
час. Тому прохання максимально конкретно висловлювати свої думки. І ще раз на цьому наголошую, дуже сподіваюся, що ті результати, які будуть зафіксовані під час от роботи таких круглих столів, знадобляться в подальшому для справжньої роботи по визначенню і впровадженню місії України в оточуючому світі. Дякую. До зустрічі тут трохи пізніше.